Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні затверджено 10-й пакет санкцій ЄС проти Росії за війну. 10-й, очевидно, що не останній. Санкції будуть вводитись і надалі, щоб нічого не залишилось від потенціалу російської агресії. Зараз у 10-му пакеті є нові санкційні кроки, потужні, проти військової промисловості, фінансового сектору держави-терориста, проти пропагандистів, які втопили у брехні російське суспільство, намагаються поширити свою брехню на увесь світ. У них це точно не вийде. Наші дипломати, вся держава працюють над тим, щоб розширити глобальні, зокрема, європейські санкції ще на російську атомну галузь, на Росатом, усі, хто причетний до ракетної програми і ядерного шантажу держави-терорист. Вже є відповідні кроки партнерів Сполучених Штатів, Британії. Очікуємо відповідних кроків від Європейського Союзу. Звичайно, ми продовжимо роботу над санкціями України проти російських суб'єктів та усіх, хто їм допомагає. Будуть відповідні рішення. Дуже хороший дипломатичний імпульс цього тижня дала і наша резолюція, яка була ухвалена на Генасамблеї ООН. Резолюція щодо миру для України, щодо територіальної цілісності нашої держави і захисту міжнародного права від агресії Росії. Фактично, ми бачимо, що сенс нашої формули миру стає основою конкретних міжнародних політико-правових рішень, і їх підтримує світова більшість. Я дякую кожній із 141 держави, які підтримали нашу резолюцію. Дякую кожному лідеру держави, кожному народу, які однаково з Україною цінують свободу, міжнародний порядок. Звичайно, кожен успіх наших дипломатів, кожна зовнішня політична можливість нашої держави, кожен прояв світової уваги до українців базується на незламності народу України, незламності наших воїнів, на тому, що Україна міцна і постійно міцніша. Світ любить сильних, допомагає сміливим. Глобальний центр сили і сміливості зараз тут, в Україні, саме в наших людях, які боронять нашу державу, які боронять нашу землю, нашу Донеччину, нашу Луганщину, всі наші землі, де тривають дуже жорсткі і болісні бої. Я дякую кожному нашому воїну, усім, хто стійко, сильно, сміливо захищає наші позиції на Донбасі, знищує ворога. І за такий результат потужний на Сході. Результат на Сході, щоб як наслідок ми мали результат на всіх інших напрямках. Сьогодні відзначу бійців 56-ї окремої мотопіхотної бригади та 77-ї окремої аеромобільної бригади за героїзм, результативність в боях на Бахмутському напрямку. Молодці хлопці, артилеристи 55-ї бригади, Запорізька Січ, морпіхи 35-ї окремої бригади імені контрадмірала Острогорадського, піхотинці 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Гандзюка та 72-ї окремої бригади імені чорних запорожців, а також десантники 79-ки, усі на Донбасі. Дякую вам, хлопці, за гідну відсіч ворогу. І хочу подякувати сьогодні особливо усім військовослужбовцям інженерно-авіаційної служби авіації Збройних сил України, усім тим, хто працює на землі, щоб Україна перемагала у небі. Сьогодні професійне свято наших військових авіаційних інженерів. Це люди, чию фаховість, надійність повністю підтвердила наша здатність боронити небо. Я дякую усім, хто робить цей інженерно-авіаційний внесок у наближення нашої перемоги. Слава кожному і кожній, хто зараз в бою. Дякую усім, хто допомагає захищати Україну від російської агресії. Світла пам'ять усім героям, які віддали своє життя за нас, за Україну. Слава Україні!